Завершився місяць, протягом якого школярам Бердичева та Бердичівського району дорослі у різний спосіб намагалися донести, що почуття патріотизму має бути притаманне кожному свідомому громадянину. Традиційно очолила цей процес Бердичівська міськрайонна організація «Товариство сприяння обороні України», керівництво якої разом із органами міської і районної влади, ветеранами та військовими запропонували учням та студентам спробувати себе у ролі захисників вітчизни. Основні зусилля в ході місячника були зосереджені на виконанні статутних завдань товариства щодо зміцнення організаційної основи первинних організацій ЦУ, виховання їх членів в дусі патріотизму, готовності до захисту батьківщини, відродження військово-шерських зв'язків, оживлення роботи гуртків, стрілецьких секцій та розвиток військово-прикладних видів спорту. ПТУ номер 4, 5 школа, 10 та 4 навчально-виховні комплекси, Бердичівський коледж промисловості, економіки та права. За визначенням організаторів, представники цих навчальних закладів були протягом місячника особливо активними. Щодо осередків ЦОУ у районі, то тут найбільш патріотично налаштованими виявилися учні та педагоги з Краглівської, Мирославської, Хажинської, Озадівської та Половецької шкіл. Під час проведення місячника була можливість всім, хто бажав це зробити, взяти участь у самих різноманітних заходах, починаючи від написання художніх творів, від ознайомлення із тими військовими традиціями військових частин, які знаходились у Бердичівському гарнізоні раніше. Була можливість відвідати 26-ту Бердичівську артилерійську бригаду та відвідати музей 117-ї гвардійської ордена Богдана Хмельницького стрілецької дивізії. Була можливість зустрітися з ветеранами, була можливість проявити себе також і в різного роду спортивних змаганнях. І судячи з того, що приготовлено сьогодні ось тут на цьому столі, проведення місячника оборонно-масової роботи вдалося. Особливо я хотів би подякувати за участь і організацію проведення багатьох заходів, бо саме ініціаторами багатьох заходів були вони, Товариство сприяння оборони України. Хотів би подякувати всім керівникам навчальних закладів, які брали участь у цих заходах. А саме головне, вам, головні винуватці проведених заходів. Шановна наша молодь, вам та вашим друзям. Буде консолідація між суспільством і державою, розвиватиметься незалежна Україна. Саме розвиток української державності, нагадали присутні виступаючі, лежить в основі прийнятої Україні концепції національно-патріотичного виховання юнацтва. Сьогодні держава зробила соціальне замовлення на високоефективні форми роботи. І я думаю, що під час проведення місячника оборонної роботи ви саме в цьому і пересвідчилися. І не тільки під час проведення місячника, а й в інший час. Адже в минулому році ми відродили в районі військово-спортивну гру «Зірниця», яка отримала такі схвальні відгуки наших дітей і педагогічних працівників. Скаржились лише, що ця зірниця триває один день, просили продовження. І я думаю, що в цьому році ми будемо розглядати і проведемо обов'язково 2, можливо, і 3 дні, і будемо працювати над іншими цікавими формами виховання. Численні слова подяки за допомогу в організації місячника оборонно-масової роботи лунали на адресу бердичівських військових. Самі артилеристи кажуть, армії потрібні віддані і фахові кадри. Забезпечення їх житлом і гідною заробітною платою держава гарантує. Держава піклується про військовослужбовців. І тут в основному молодь, яка через рік, може менше, може трошки більше, стане перед вибором, можливо, комусь йти на військову службу за контрактом, можливо, комусь на строкову службу, хоча президент також наголосив, що 2014 року у нас вже строкової служби не буде, буде тільки військова служба за контрактом. Ну, я думаю, що якщо буде відповідний піднятий рівень цих заробітних плат, то я думаю, що буде, може, і навіть черга стояти біля КПП для бажаючих, хто буде бажати проходити службу. Одна з необхідних умов належного проведення місячника – прагнення організаторів донести до учнів важливість військово-патріотичного виховання. Затвердженням обласного керівництва ЦОУ у Бердичеві з цим усе в порядку. Місцевий осередок впевнено тримає пальму першості у виконанні статутних завдань. Уже на протязі 25 років, 26 рік, я очолюю обласну організацію, і повірте мені, завжди було
приємно співпрацювати з цією організацією, приємно було співпрацювати з органами влади. І ми завжди в цьому місті, в цьому районі знаходили розуміння і підтримку нашої діяльності. Неприємно було то, що і пані Колесник, Івана Мельяновича, відмітили, і Сергій Сергійович, що все-таки Товариство сприяння обороні України – це потужна організація, яка працює і виконує свої статутні завдання. У цьому залі присутні представники всіх 42 первинних організацій, які обліковуються в місті Бердичі у Бердичському районі. Не дивлячись на сніг, не дивлячись на відсутність транспорту, не дивлячись на відсутність коштів і автобусів, рейсових і нерейсових, представники всіх організацій, це я в першу чергу хочу підкреслити і сказати своїм колегам, своїм соратникам з інших районів міст. От там автобус не ходить, от там то. Треба просто вміло працювати, треба вміти організувати і треба просто наполегливо вести цю роботу. За підсумками огляду конкурсу, кращою первинною організацією ЦОУ у Бердичеві став осередок у 4-му професійно-технічному училищі. У районі таку першість виборола первинна організація з Краглівської ЗОШ. Грамоти та грошові винагороди за перше місце у написанні твору «Захищати вітчизну – обов'язок кожного, а отже й мій» отримали учні ПТУ номер 4 Тахажинської школи Артем Лисюк та Вадим Мельник. Найкращими командами у змаганнях зі стрільби із пневматичної гвинтівки стали представники коледжу промисловості, економіки та права, а також юні стрільці із НВК номер 4 та школи села Озадівка. В особистому заліку найвлучнішими серед хлопців виявилися студент БКПЕП Назар Лисюк, учень 6-ї школи Вадим Миколайчук та представник Озадівки Ілля Пономаренко. Грамотами та конвертами з преміями відзначили і дівчат. Перші місця посіли студентка педколеджу Світлана Сливка, учениця НВК номер 4 Ольга Березовська, а також учениця Хажинської школи Поліна Шукайло.